масштабний мітинг біля Київської міської адміністрації. Активісти та інвестори вимагали від чиновників захистити будівництво житла, у яке вже вклали гроші сотні людей. Чим усе закінчилося, розкаже Даніїл Снісер. Зранку біля КМДА зібралися кілька сот інвесторів столичних забудов. Більшість із них – вкладники аркади будівництва. Прийшли до мерії вимагати захисту від рейдерів, які вже понад рік під виглядом екоактивістів намагаються зірвати зведення житлового комплексу «Патріотика» на Озерах на столичних Осокорках. Ми, інвестори, виграли суд 7 ноября і почали будівництво, але все одно активісти екопарка приходять і блокують стройку. Сьогодні ми вийшли тут к адміністрації, щоб дати зрозуміти, що ми проти незаконних дій, і ми хочемо жити на Осокорках, куди ми інвестували свої гроші. Певні депутати ініціюють питання щодо розірвання договору з патріотами про будівництво. Відповідно, ми реагуємо, тому що ми не хочемо втратити свої інвестиції, ми маємо законне будівництво і маємо законне право отримати квартири. Попри рішення Київського окружного адмінсуду, який підтвердив законність будівництва, тиск на компанію-забудовника не припиняється, розповідають інвестори. Кілька днів тому будівельний майданчик на Осокорках вкотре атакували представники так званої громадської організації «Екопарк Осокорки». Двох людей правоохоронці навіть затримали за хуліганство. Активісти кажуть, молодиків не зупиняє ані рішення суду, ані наявність у аркади всіх дозвільних документів на будівництво. Дуже багато тих людей і тих, хто називає себе громадськими активістами, не мають ні фахової освіти, ні в земельній, ні в архітектурній галузі. Абсолютно не добирають в тих питаннях, чому будинок будується, як він будується. Але всі вважають, що вони самі останні спеціалісти, остання інстанція. Ми стикаємося з тою ситуацією, що коли проходили громадські слухання, все було добре, потім з'являються так звані активісти, провокатори, тітушки, які за гроші, великі гроші, блокують забудовника з цілею отримання від забудовника ще великої суми грошей. Сьогодні інвестори закликали столичних чиновників та міського голову звернутися до правоохоронних органів, аби ті взяли під контроль громадський порядок на будівництві та захистили майданчик від рейдерських атак псевдоактивістами. Ми просимо нашого мера Віталія Кличка підтримати нас. Разрешіть нам далі продовжувати стройку, щоб стройка не вибивала з графіка. Ми живемо в своїх квартир, ми внесли туди свої гроші. Під час мітингу поліцейські затримали одного з інвесторів – Дениса Шинкаренка. Той начебто закликав пікетувальників до перекриття автомобільної дороги. На які підстави ви людину закрили? За непокору раси, за заклик перекриття. На чоловіка поліцейські склали протокол. Після цього забрали до Шевченківського райсуду. Суддя без вагань звільнила активіста від відповідальності через відсутність з боку поліцейських доказів про вчинення адмінправопорушення. Наразі в міській адміністрації погодилися зустрітися з інвесторами. Чиновники людей підтримали і пообіцяли організувати круглий стіл за участі всіх сторін конфлікту. Провести під головуванням Віталія Володимировича з будівельниками, з вами, як інвесторами. Рішення суду є, як ми рухаємося далі. Без конфлікту, без драк, без бою, в цьому всі заінтересовані. Зустріч під головуванням Віталія Кличка планують провести в найближчий понеділок. Даніїл Снісер, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер».